На середвечір противник продовжував обстрілювати із забороненого мінськими домовленостями озброєння позиції Збройних сил України. На Луганському напрямку ворог зі 120-мм мінометів вів вогонь по оборонцях Троїцького та випустив у бік українських захисників понад 10 мін. Поблизу станиці Луганської бойовики порушували перемир'я зі стрілецької зброї, а поряд з Новолуганським – за світлої пори доби зі стрілецької зброї та великокаліберних кулеметів. Українські військові вогонь у відповідь не відкривали. Загалом минулої доби зафіксовано 3 порушення режиму припинення вогню. Унаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець Збройних сил України зазнав поранення. Стан здоров'я українського захисника характеризується як задовільний, а його життю ніщо не загрожує.